Друзі, ще такий один момент. Дивіться, це рослини, які я зараз вам пакую. То хочу вам що сказати. Є такі рослинки, наприклад, як бігрін, піксіо, вони приїхали вже обрізані з Європи, тобто вони коротенькі. Є такі рослини типу фуджі, ще деякі сорти, які приїхали не обрізані. І дивіться, коли я їх складаю в коробку, от, наприклад, дуже висока рослина. Вона просто в коробку не поміститься. І для того, щоб не робити величезні коробки, щоб вам не було дорого платити за цю доставку, ті частини гілочок, які в мене не вміщаються в коробочку, я їх зрізаю. Оці всі зрізані гілочки, я їх не викидаю, я їх кладаю вам в коробку. Тобто, якщо ви захочете живцювати, кожен сорт, який я обрізала, я підпишу в кульочок і буду класти вам в коробочку. Тому дивіться, на пакетиках має бути надпис сорту. Якщо хочете живцювати, ставите в водичку і живцюєте. Чекайте, поки бруньки підростуть, і живцюєте зеленим живцем. Або можете зразу ці гілочки, наприклад, там, якщо це Little Spooky, наприклад, то ось тут маленькі міждовузля, то ставите на дві брунички, обрізаєте і можете ставити або в торф з перлітом, або просто в агроперліт. Робити парнічок і теж можете ставити на укорінення. Дивіться, те, що ми живцюємо зеленим живцем, воно укорінюється практично 100%. Там 99% воно все укорінюється. Дерев'яним живцем укорінюється менше відсоток. Тому дивіться, як вам зручно. Але дерев'яний живець ви поставили і забули. Тільки перевіряєте там, щоб ґрунт або агроперліт був такий вологий, з живцем зеленим ви, звичайно, граєтесь, але там і цікавий процес укорінення. Тому обирайте, який спосіб живцювання вам більше підходить. Всім гарного дня!